Параграф другий методи вивчення природи природу вивчають різними методами. Назвемо їх кроками до пізнання природи, спостереження. Перший крок до пізнання природи. Природа і зміни, що відбуваються в ній, схід сонця, проростання рослини, знасінини тощо, здавна привертали увагу людини. Спершу вона спостерігала за ними за допомогою органів чуттів. Зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Так, за допомогою зору людина дізнається про колір, розміри і форму тіл природи. Слух допомагає чути і розрізняти звуки, нюх відчувати і розрізняти запахи. Доторкнувшись рукою до предмета, людина дізнається, який він: холодний чи гарячий, гладенький чи шорсткий, м'який чи твердий. Спостереження за природою допомогли людині зробити чимало відкриттів і винаходів. Варто пригадати, що літак нагадує птаха в польоті, а підводний човен має оптичну форму як у риб. Це лише кілька прикладів, як завдяки спостереженню люди отримали знання про природу і використали їх. Метод спостереження і нині досить поширений у природничих науках. Вимірювання другий крок до пізнання природи, щоб визначити розміри тіл на землі і в космосі, а також відстані між ними застосовують вимірювання. Наприклад, завдяки вимірюванню довжини річок дізналися, що найдовша річка України Дніпро, а завдяки вимірюванню швидкості руху гепардів, з'ясували, що вони найшвидші серед наземних звірів. Дізнатися про те, яке тіло має більшу масу, і наскільки грамів чи у скільки разів можна за допомогу зважування, тобто вимірювання їхньої маси. Тобі, мабуть, теж доводилося здійснювати різноманітні вимірювання, а зокрема, вимірювати свій зріст температуру тіла під час застуди, час виконання домашніх завдань. Експеримент третій крок до пізнання природи. Щоб пояснити, чому відбуваються ті чи ті явища природи, учені проводять експерименти або досліди. Експериментом називають вивчення тіли явищ природи в спеціально створених умовах. При цьому дослідник може змінювати умови експерименту і уважно стежити за перебігом явищ в умовах, що змінюються. Кожний дослід проводиться для того, щоб отримати відповідь на запитання, яке ставить природодослідник. Пропонуємо тобі ознайомитися з описом досліду, що вміщено на сторінці природодослідника. Вивчати природу людині допомагають різноманітні прилади і пристрої. Деякі з них ти теж використовуєш у школі і дома, наприклад, годинник, лінійку, термометр. Про інші дізнаєшся з наступного параграфа. Як правильно застосовувати методи вивчення природи? перш ніж Використати будь-який метод вивчення природи, спостереження, вимірювання, експеримент потрібно визначити його мету, тобто дати відповідь на запитання, для чого я це роблю. Наприклад, мету спостереження можна сформулювати так: з'ясувати листки якого дерева, клена чи тополі жовтіють восени першими, а мету вимірювання визначити розміри кімнати. Потім потрібно визначити, які дії виконуватиметься для вивчення явища чи тіла природи, тобто відповісти на запитання, що і як я роблю. Для цього потрібно записувати, що вивчається, у яких умовах це відбувається, а також обрати необхідні прилади. Результати спостережень і дослідів необхідно зафіксувати. Для цього складають таблиці і схеми, роблять замальовки, фотографії, відео та аудіозаписи. На основі отриманих результатів обов'язково робиться висновок. У ньому має бути відображено, чи досягнуто мети виконаної роботи з вивчення тіла або явища природи. Розглянемо приклад експерименту. Нас цікавить, у якій воді краще розчиняється цукор, у холодній чи теплій. Це і буде метою нашого досліду. Тобі відомо, що цукор добре розчиняється в гарячій воді, адже це спостерігає щоразу, коли підсолоджуєш чай, тож висуваємо припущення, цукор краще розчиняється у теплій воді. Усе, що знадобиться для експерименту, показано на малюнку: склянка з теплою водою, склянка з холодною водою і цукор. О кожну склянку додамо по одній чайній ложечці цукру і розмішаємо. Спостерігаємо, як у склянці з теплою водою цукор розчиняється швидше. Зафіксуємо результати досліду в таблицю. Що роблю, розчиняють цукор у теплій воді. Що спостерігаю, цукор добре розчиняється. Що роблю розчиняють цукор у холодній воді. Що спостерігаю, цукор погано розчиняється. Як бачиш, припущення, що було висунуто на початку експерименту, підтверджено. Тож можна зробити висновок у теплій воді цукор розчиняється краще, ніж у холодній воді. Кого називають ученими натуралістами? Учених, які вивчають природу, називають природодослідниками або натуралістами. Імена перших натуралістів відомі всьому світові Карл Ліней. Вивчав живу природу, розподілив живі істоти на групи, описав кілька тисяч видів рослин і тварин. Михайло Ломоносов здійснив численні дослідження в хімії, фізиці, астрономії, відкрив закон збереження маси. Володимир Вернацький, досліджував склад земної поверхні, обґрунтував вирішальну роль живих істот в існуванні нашої планети. Учені натуралісти використовують різні методи вивчення природи. Завдяки сумлінній багаторічній праці натуралістів людство отримало відповіді на численні запитання щодо природи, наприклад, із чого складаються тіла природи, чому руйнуються гори, яка відстань до місяця, як живляться рослини та багато інших. Сторінка природодослідника. Досліджуємо тіла природи. Дослід. Вплив світла на ріст рослин. Мета досліду визначити, як світло впливає на ріст рослин. Опис досліду. У дві посудини з однаковою кількістю вологого ґрунту висадили насіння квасолі на відстані 5 см одне від одного. За необхідності посіви поливали. Після того, як насіння проросло, одну посудину поставили в добре освітлюваному місці, а другу у місці з поганим освітленням. Проростки в обох посудинах поливали одночасно однаковою кількістю води. Під час досліду постійно спостерігали за ростом рослини, помітили, що в першій посудині проростки квасолі мали насичений зелений колір, міцні стебла і листки. Проростки у другій посудині були кволими, мали бліде зелене забарвлення, були нижче від тих, які вирощували на світлі. Висновок: за наявності світла рослини ростуть краще, ніж за поганого освітлення, отже, рослинам для росту потрібне світло. Підсумки, основні методи вивчення живої і неживої природи спостереження, вимірювання, експеримент або дослід. Під час спостереження за допомогою органів чуттів вивчають тіла та явища природи у звичних для них умовах, а під час експерименту у спеціально створених умовах. Перш ніж вивчати тіло чи явище природи, потрібно визначити мету спостереження чи експерименту, послідовність дій для її досягнення, способи фіксації результатів, ученими натуралістами називають науковців, які вивчають природу.